Смертельна ДТП на трасі Чернівці-Порубне. Під час обгону автомобіль «Жигулі» зіткнувся з автобусом. Водій автівки загинув. Аварія трапилася 3 жовтня близько 4 ранку у Тарашана Глибоцького району. Автомобіль «Жигулі» виїхав на зустрічну смугу і, здійснюючи обгін, зіткнувся із мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». 32-річний водій легковика загинув на місці події, а 39-річного водія та 27-річного пасажира мікроавтобуса з тілесними ушкодженнями доставлено до центральної районної лікарні. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.